щасливе дитинство ходити на річку, їздити в зоопарк і щоб був мир на землі. Моє щасливе дитинство – кожен день їздити по різним странам завжди. І хочу ладити найбільші самоліти в мирі. Я хочу стати мрією пілотом і хочу собі змію. Щоб я кожен день стрибала на батутах, ще їла морозиво і гуляла в парці розважань. Щоб був мир і щоб в мене було багато друзів. Я хочу звити нових зуків. Хочу звить. Я не знаю, як звить цих зуків. Тікають жуки. Да. Ти будеш ботаніком, як виростеш, будеш біологом, да, вивчати жучків. Я все хочу явити копати кістки, я все хочу динозаврів. Мені подобаються. Для мене щасливе дитинство – це коли мама і тато здорові і не бомблять. В майбутньому я хочу стати столяром, щоб робити вироби з дерева. Для мене щасливе дитинство – це коли немає війни, є здорові батьки, багато друзів. Коли я виросту, я стану будівельником. Для мене щасливе дитинство – це коли в тебе гарні відносини зі сім'єю. Коли я виросту, я мрію стати ветеринаром. Я хотів би, щоб в моєму дитинстві було мирне небо, щоб ми з друзями завжди грали щось, тому що вони зараз під час війни не виходять на вулицю. І щоб всі мої друзі були здоровими і щасливими. Коли я виросту, я мрію стати програмістом. Я не хочу багато получати, я хочу, щоб люди просто грали з задоволенням.